Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Пальчик свій натисніть, будь ласка, на кнопку «Підписатися». І таким чином ми будемо з вами разом щодня. Телеграм-канал Соколова – це теж можливість комунікації. Патреон – можливість підтримати нас. Дякую. Біолабораторії, колективний захід, неонацистський київський режим – карателі. Це все я про звернення Путіна, президента країни-агресора, до федерального собрання. Федеральні збори, так називається в Російській Федерації, орган, який ні за що не відповідає, просто вислуховує весь цей маразм. Транслювали його в Раші не тільки по телевізору, але й на великих екранах великих міст по всій Росії. Виступ Путіна традиційно складався із наборів штампів хворої голови диктаторського маразматика. Почав він, звісно, з чергового виправдання, чому Росія вторглася до України. Версія, чому почалася СВО, така сама, тому що хотіли колективний захід і ми з ними напасти на суверенна їх території – і взагалі ісконно русські землі, які колись якимось чином ми забрали, то треба їх назад. Це вони розв'язали війну, а ми використовували силу і використовуємо, щоб її остановити. Донбас, ясна справа, довгі роки боровся проти київського режиму, вірив, чекав, що Росія прийде на допомогу. Путін хотів мирного рішення, за його словами, але Україна за підтримки Заходу вже готувала напад на Донбас, а потім після Донбасу на Крим. Ті, хто планували нову атаку на Донецьк, на Донбас, на Луганськ, чітко розуміли, що наступна ціль – це удар по Криму і Севастополю. Не обійшлося, звісно, і без біолабораторій. Я вже, чесно кажучи, за ними засумувала, тому що на центральних федеральних пропагандистських телеканалах зовсім не говорять останнім часом про біолабораторії, що, в принципі, дивно. Так от, в уяві Путіна Україна і Сполучені Штати розгортали біля російських кордонів воєнні бази та біолабораторії, освоювали театр воєнних дій, готували Україну до великої війни з Росією. На Заході навіть готували, щоб ви розуміли собі, може ви не знаєте, спецнаціональні батальйони. Нам же готувалося передати засоби ППО, бойові літаки. І навіть до СВО нам з вами хотіли передати ядерну зброю. О, шкода, що не передали. Натаскували офіцерський состав націоналістичних батальйонів, поставляли оружие. И хочу особо подчеркнуть, что еще до начала специальной военной операции велись переговоры Киева с Западом о поставках на Украину и систем ПВО, и боевых самолетов, и другой тяжелой техники. Помним мы и о потугах киевского режима заполучить ядерное оружие. Про народ. Ясна справа, с народом никто не воюет, сказал Путин. Бо народ Украины для нас дружний. Навпаки, росіяни тим, що вони роблять, рятують життя людей. Ну, це за версією Путіна. Українці стали заручниками київського режиму і їхніх західних господарів. Україна обслуговує інтереси Заходу, її використовують як полігон. Ну, коротше, вся ця каша, яку ви вже не раз чули. Що це значить? Для нас що це таке? Це значить покончить з нами раз і навсегда. Тобто вони намерені перевести локальний конфлікт фазу глобального протистояння. Звернувся Путін і до українців на окупованих ним же територіях. Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області. Псевдореферендуми під дулами автоматів із намальованими із повітря результатами. Це, за його словами, воля українців бути частиною Росії. Твердий вибір, несмотря на угрози і терор неонацистів. В условиях, коли зовсім рядом шли военные действия. Но не было и нет ничего сильнее вашей решимости быть с Россией, со своей родиной. Не обійшлося і без брехні про успіхи Раші на полі бою. За словами Путіна, перемогти їх, Росію, неможливо взагалі. І все те, що було протягом цього року, це їхня перемога, ну, щоб ви розуміли. А решта, що там, ну, було, якби, нами собі назад повернуто, це жести доброї волі. В этом случае речь идет уже о существовании нашей страны.
Но они также не могут не отдавать себе отчет в том, что победить Россию на поле боя невозможно. Але при цьому відчувалося, що російський диктатор дуже сцить, що Україна отримає від Заходу далекобійні ракети. Ну і в чергове натякнув, що, мовляв, ось бачите, хочуть на наш потенціал авіаційний і ядерний. Цілять туди. Самі знаєте, для чого. Одно обстоятельство должно быть понятно всем. Чем более дальнобойные западные системы будут поступать на Украину, тем дальше мы будем вынуждены отодвигать угрозу от наших границ. Звісно, боліла Путіну і тема шлюбів одностатевих, ну, тобто гей-шлюбів. За його словами, Захід оголошує збочення, в тому числі педофілію, нормою життя, руйнує свої цінності, священиків закликають взагалі благословляти одностатеві шлюби, тобто грішити. А от Росія захищає своїх дітей від гендерної рівності та інших різних збочень. Це їх проблеми, як я вже сказав. А ми обязаны защитить наших дітей. І ми зробимо це. Защитимо наших дітей від деградації і вирождення. Мені от хотілося б сказати, Владимир, ви подзвоніть іншому, Владимиру Соловйову, і захистіть сина його. То мені здається, що він піддався. Або хтось його піддав цим збоченням. Потім було про економіку, про те, що все клас, про те, що економіка росте, і про те, що бізнесмени, які є розумними людьми, які є просто світочем нації, мають ще більше вкладати гроші в Росію і росіян, а росіяни будуть їм в цьому допомагати. Щодо того, вони були відомими, тобто працювали на Захід, а тепер така можливість з'явилася працювати на себе. Ось тому закликав всіх допомагати бізнесменів росіянам. Правда, звідки брати цим бізнесменам гроші, якщо вони в одному місці, невідомо. Питатися бігати з протягнутою рукою, уніжатися, випрашуючи свої денежки, безсмисленно. Надо перестроить свою жизнь и свою работу. Тем более, что вы сильные люди. Я обращаюсь к представителям нашего бизнеса. Я многих знаю лично и много лет. Сильные люди. В цілому інтерфейси всіх, хто сидів, були дуже сумні. Всі прекрасно розуміли, що ніс диктатор, і очікували, що попереду у них не світле майбутнє, а дуже-дуже важкий період в житті, який може закінчитися, на жаль, розвалом як їхнього життя, так і життя Федерації. А звитяги, про які розповідав Путін, і допомоги сім'ям, і про те, що тільки контрактники воюють, всі ж розуміють, що все це маячня. Ну і заяви про те, що війна стане війною, з вуст Путіна сьогодні не було. Чому? Ну, здогадайтеся самі. Тому температура по палаті стабільна, ми маємо слідкувати за тим, щоб розуміти, як це вплине на нас. Тому боремося і далі. Впевнена, що чистимо всі наші території від диктаторського лайна або фаршу, кому як краще. Дякую, що довіряєте. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ще ні. Слава Україні, слава ЗСУ, все буде добре. До зустрічі.